Яша, а що ти тут робиш в цьому лагері? Всім привіт! Мене звати Яша. Мене пригласили наставником сюди, коротше, от я попав. Ну, і тобі нравиться лагер? Лагер полезний во всіх смислах. Ну, то есть, я надіюсь, що це було полезно для дітей, звісно, для мене. Ага. Це, ну, кльове время, реально. Думаю, на следующий отдых, якщо пригласите, обов'язково приїду. Стимулювало, що тебе приїхати? Сюди? Да. Ну, ти бросив на 10 днів роботу, свої діла, свої відносини, уїхав. Да, ну, просто на самом деле, тратиш фінанси тут. Так, да, всі ми знаємо, всі ми християни знаємо, що діти – це наше будущее, на самом деле. І це лагер не для подростків. Ну, так, да, це для дітей і подростків, не для старших, а для дітей. Вот. Ну, а це наше будущее, ну, то есть, це наше будущее, конечно, ну, це дуже важливо просто правильно на початку наставити юношу, то есть, а дальше ви все знаєте, що, ну, як кораблик назвеш, так він попливе, так само і з дітьми, в принципі. Ну, от такі важливі основи в дітстві дати, то есть, це буде влиять, ну, на всю оставшую життя. Вот так, короче. Ну, ти думаєш, що цей лагер дійствує хорошо на дітей, да? 100%, я не тільки дітей, діти взагалі. Клево, вони, ну, сприймаються все дуже класно. І я від молодежі навіть чув. Молодежі, яка приходить вечорами. Ну, тобто вони так само дуже класно до цього все відносяться. Вот. Просто треба побувати в цій атмосфері, почувствувати просто, ну, атмосферу цієї любви. Ну, і ти на самом деле поймеш, що тут, ну, нічого поганого всього не може бути. Тобто все класно, що, ну, такі речі організуються, це взагалі супер класно.